В нашому місті в будинку науки та техніки відбулася зустріч з молоддю, на якій йшлося про небезпеку СНІДу. Молодим людям роздавали інформаційні буклети, присутнім демонстрували відеосюжети про загрозу страшного недуга. Доводили до відома статистичні дані. Так, за 10 місяців 2012 року в Україні було зареєстровано понад 17 тисяч нових випадків ВІЛ-інфекції. Це означає, що щодня у цьому році діагноз ВІЛ ставили 60 українцям. По статистиці, якщо взяти і подивитися, то це в першу чергу десь 80% – це молоді люди віком від 16 до 35 років вражає ця інфекція. Місто Коростень – здається невелике місто, в якому проживає близько 65 тисяч людей. Але навіть і місто Коростень сьогодні має цю серйозну проблему. І в першу чергу ця проблема торкнулася нашої молоді. Шановні молоді люди, я звертаюся до вас. Найцінніше, що є в житті – це здоров'я. Є прекрасні слова однієї пісні. Вторая молодость приходить тому, хто перший зберег. Тому все-таки цінуйте своє життя, молоде життя своє. Бережіть його, щоб не було потім важко аналізувати оті поступки, оті кроки, які ви зробили, не обдумуючись якийсь крок чи ще щось, і потім горе для себе, горе для своїх близьких, батьків, родичів на все життя. Головна мета Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом – звернути увагу суспільства на дану проблему. В рамках відзначення цього дня в школах міста було проведено ряд заходів щодо просвітницької інформаційної роботи з учнями. В навчальному закладі номер 13 відбулася зустріч з підлітками під назвою «Діти проти СНІДу». Зокрема, спілкувалися на теми «Що таке ВІЛ-СНІД?», «Шляхи його передачі?», «Право вибору кожного». Сьогодні усі методи приймаються, аби в доступній формі донести цю інформацію. Одним із них є постановка п'єси. Школярам була представлена театралізована вистава, автором якої є місцева поетеса Оксана Геращенко, постановник Володимир Колесник. Учасники п'єси намагалися донести до дітей, що один необачний крок може зруйнувати мрії на майбутнє або взагалі перекреслити усе життя. Ці заходи ще раз змушують замислитись молодих людей, аби у певний момент свого життя зробити правильний вибір.